Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Сьогодні останній день голосування за громадський бюджет 2020. Це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради. Станом на 17 годину проголосували 38 295 осіб. Голосують за 67 проєктів. Це побудова спортивних майданчиків, благоустрой території міста та інше. Цьогоріч Тернопільська міська рада виділила із бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Як триває голосування та які проєкти у лідерах? Дивіться у сюжеті Богдана Буденчука. Ми знаходимося у центрі надання адміністративних послуг, що на вулиці Острозького, 6. Тут до 15-ї години можна проголосувати за один великий та один малий проєкт громадського бюджету, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Для того, щоб тут проголосувати за проєкти, потрібно показати паспорт та мати реєстрацію Тернопільської міської об'єднаної територіальної громади. Голосує за один великий та один малий проєкт 43-річна тернополянка Валентина Іконенко. Я проголосувала за великий проект номер 85. Це благоустрій 17-ї школи, тому що я маю троє дітей, і всі мої троє дітей є школярами 17-ї школи. І за малий проект номер 39, тому що для станції юних техніків, тому що теж всі мої троє дітей є їхніми вихованцями. Також проголосувати можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міської ради на портал «Громадський бюджет». Голоси прийматимуться сьогодні до 23 години 59 хвилин. У порівнянні з минулими роками вже система більш відточена, вже простіше і в різний спосіб можна зареєструватися і через систему ідентифікації банківської Bank ID, і через систему цифрового підпису. Найбільше голосів серед великих проєктів набрав шкільний дворик імені Святої Ядвіги, який має бути облаштований біля 5-ї школи. За нього проголосували 2232 осіб, розповідає авторка проєкту Ірина Ільчук. Жінка каже, у цій школі в неї навчається двоє дітей. Вона розповіла, як вдалося зібрати таку кількість голосів. Ми працювали спочатку по школі, ще 1 вересня ми по кожному класу оголосили, що буде такий проєкт. Коли побачили, що ми свої позиції опускаємо, ми просто запитали дітей, як нам зараз діяти, які ваші ідеї. Ви знаєте, дітей треба чути. Вони нам запропонували, давайте біля терміналів просто проведемо агітацію, живу агітацію людям пояснимо. Проєкт, який називається «Шкільний дворик імені Святої Ядвіги», якщо взяти з точки зору історії, дійсно, колись тут була школа, вона була започаткована ще в 1857 році. Ми би хотіли тут окультурити, поставити, звичайно, що такі лавочки, мали де розміститися, зручно провести час. Найменша кількість голосів у великого проєкту – вуличний простір «Майстерня міста». За нього проголосували 4 осіб. Його автор – тернополянин Юрій Королишин. Все, що я зробив, це закинув там буквально кільком друзів, і от бачимо, 4 голоси проголосували, і це все. Проте, думаю, якщо би я там взявся і там майже там повноцінно працював над цим, я думаю, ми б там досягли певного результату. Ці проєкти саме створені в Тернополі вуличного мобільного простору, який можна буде там збирати, розкладати, там так само збирати будь-яку інтерсі міста. Серед малих проєктів найбільше голосів набрав встановлення та облаштування ігрового дитячого спортивно-гімнастичного комплексу «Наше майбутнє» на території школи номер 7. Це 1971 голос. Найменше 12 осіб проголосували за мобільний і молодіжний простір для громадських організацій. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Це 33 малих та 34 великих, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, бюджет малих проєктів – до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Мар'яна Зварич розповіла, за які проєкти голосують цього року. Серед великих проєктів виділено вже кілька лідерів. Це приблизно 8-10 проєктів, які змагаються за реалізацію. Зовні наступного року. Переможця визначається система автоматично, тобто 6 перших проєктів великих і 14 малих, вони будуть наступного року реалізовані, а інші вже до вичерпання цих обсягів, тобто ще інші проєкти ми вже будемо просто розглядати в процесі. 11 листопада о 16-й годині у сесійній залі Тернопільської міської ради відбудеться засідання номінаційного комітету громадського бюджету 2020, під час якого визначать переможців голосування. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цьогоріч голосування розпочалося 25 жовтня. Минулого року за проєкти громадського бюджету проголосували 15,5 тисяч осіб. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич.
Всеукраїнський радіодиктант національної єдності сьогодні писали журналісти ЮА «Тернопіль». Цього року вони зробили це разом із представниками 6 національно-патріотичних організацій області. Долучилися до події «Пласт», «Спілка української молоді», «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Просвіта», «Українська молодь Христові» і «Відродження нації», повідомила продюсерка ЮА «Тернопіль» Зоряна Биндес. Писали диктант в обласній універсальній науковій бібліотеці. Більше про це дивіться у сюжеті Анжели Шови. Цей диктант пишуть не лише в Україні, а й за кордоном. Щороку на українське радіо приходить надзвичайно багато листів. Це просто мішки листів. Голова Тернопільської міської організації «Просвіти» Наталія Турчин уперше бере участь у написанні радіодиктанту. Мені дуже важливо займатися просвітництвом української мови, а починати треба завжди з себе. Не знаючи правил української мови, ти за суттю не знаєш, не маєш можливості висловитися, не маєш можливості сказати всьому світу те, наскільки ти любиш свою державу. Пластунка Мар'яна Скакодуб розповіла, до диктанту готувалася у школі. Є спеціальні уроки, де ми приходимо і вчимося писати диктанти, і розбираємо їх, вчимо правописи, пунктуацію і так готуємося. Долучилися до всеукраїнського радіодиктанту і журналістка українського радіо «Тернопіль» Любов Вовк. Цього року вирішила спробувати разом з радіо написати, з колективом радіо. І також залучила своїх друзів і знайомих в Америці, українців, в інших країнах, порадила їм. Розпочався радіодиктант Національної єдності об 11:20. З радіостудії Українського радіо його диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Послухайте назву диктанту. Від бересту до цифри. Запишіть, будь ласка, назву. Від бересту до цифри. Перевірте. Від бересту до цифри. Послухайте перше речення диктанту, його слід записати з абзацу. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Абзац записуємо. Сивочолий чернець Нестор, схилившись над столом, пише історію свого народу. Радіодиктант тривав близько 20 хвилин. У нас сьогодні участь взяло близько 30 людей. Це були представники національно-патріотичних організацій. Вони завітали до нас написати разом диктант національної єдності. Було вибрано місце теж не випадково. Це наша обласна універсальна наукова бібліотека, тому що де, як не в бібліотеці, в такому осередку знань писати цей диктант. Ірина Драгощак з громадської організації «Українська молодь Христові» вдруге долучилася до радіодиктанту Національної єдності. Розповіла, які труднощі були під час написання. Були, наприклад, момент з піснями, так? Тобто пісні на Івана Накупала, і не було зрозуміло, чи це пісня, назва пісні, чи це просто пісні, які склали на Івана Купала. Українське радіо, наприклад, я сумніваюся, що досі там, чи дає змогу українське радіо. Це мається на увазі власна назва українське радіо, так? UA Суспільне, чи це мається на увазі просто українське радіо з маленької букви. Цьогоріч уперше можна було надіслати диктант на перевірку до Українського радіо сканом чи фото на електронну адресу Українського радіо. Роботи приймали протягом 15 хвилин після закінчення написання диктанту. Так зробила Оксана Шлюсар з громадської організації «Відродження нації». Дивлюся Українське радіо в мережі і ось надіслала сфотографовані копії свого диктанту. О 12-й годині текст диктанту оприлюднили на сайті Українського радіо і Суспільного мовлення та розібрали в ефірі. До середини грудня мають перевірити усі надіслані роботи та обрати тих, хто зробив найменше помилок, повідомила продюсерка Українського радіо Тернопіль Ірина Ситай. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Торік працівники Тернопільської філії Суспільного писали всеукраїнський радіодиктант Національної єдності зі студентами-іноземцями, які навчаються в обласному центрі, повідомила продюсерка ЮА «Тернопіль» Зоряна Биндес. Перший радіодиктант Національної єдності відбувся у травні 2000 року до Дня Кирила і Мефодія та з нагоди перепоховання Тараса Шевченка. Радіодиктант задуманий як акція єднання навколо мови, а не перевірка грамотності.
35 дітей-сиріт взяли участь у Дні молитви за сиріт, який сьогодні відбувся в Тернополі. Захід організували місцевий і словацький карітес, каже координаторка Анетта Лиса. За її словами, під час нього діти молилися, вчилися виготовляти вервицю. Також разом з аніматорами проводили досліди та експерименти, після чого дітям вручили подарунки. Пішло просто тепло таке і все. Тільки от трошки було страшно, щоб вії не спалилися. Ігрова програма для такого віку діткам не цікава, тому наукова лабораторія – це взагалі супербомба. Сьогодні була і вулкан, і палаюча рука, і паста слона. Ми знайомилися з різними хімічними та фізичними експериментами. Тому підібралася саме ця програма. Всеукраїнський день молитви за сиріт проходить щороку у другу неділю листопада. Цьогоріч це 10 листопада, каже отець Роман Загородний. Тернопільський карітас створили у 1994 році. Його представники займаються благодійними проєктами. З 2018 року тернопільський і словацький карітаси реалізовують проєкт «Допомога дітям на відстані». Нині, за словами Анетти Лисої, у ньому задіяні 109 дітей. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.